Більше про ситуацію на фронті поговоримо з Павлом Нарожним, військовим експертом. Пан Павло, на жаль, доєднується до нас мобільним телефоном, тому що поганий зв'язок. Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні! Добрий день, героям слава! Пане Павло, от, на жаль, росіяни продовжують іти вперед на Бахмутському і Солидарському напрямках. Як ви взагалі оцінюєте зараз ситуацію на фронті? Ну, вона стабільно напружена, але контрольована на Бахмутському напрямку. Так, дійсно, вони наступають. Чому? Тому що у них там найкраща логістика, тому що через Лисичанськ, через Донецьк, Сєвєродонецьк, далі Донецьк, вони можуть дуже гарно снабжати свої війська, і там порушити їх логістику нам дуже важко. Але на інших напрямках, якщо ми кажемо про Сватово, Кремінну, про Південь, там перевага на нашому боці, там ми системно знищуємо ворога, там ми наступаємо. Ну, не таким, звісно, темпами, як це було в вересні, але наступаємо. Ми звільняємо населені пункти, ми наносимо вогневе ураження ворогу, і поступають різні відомості, що відбувається в Херсоні, треба дуже спокійно до них ставитись, тобто є повідомлення від росіян, що вони відводять артилерію, але це буде відволікаючим таким знаком, і там все контрольовано, тобто там наше військове керівництво розуміє, що там відбувається. От, власне, щодо Херсонського напрямку, окупанти перемістили свою так звану адміністрацію з Херсона до Скадовська. До чого вони взагалі от зараз готуються і як можуть розгортатися там бойові дії? Ну, там все виглядає так, що рішення приймають не військові, а приймають політичні рішення. Ну, тобто, ви розумієте, про кого йде мова. Це єдиний обласний пункт, який був окупований, який наразі отримувати росіяни, і тому вони готуються. Все виглядає так, що до міських боїв. На жаль, це не дуже гарна звістка для міста Миколаїв, тому що інфраструктура буде однозначно порушена. Це буде, ну, не можу сказати, що буде ситуація, як в Маріуполі, але нічого гарного там не буде, якщо там будуть відбуватися ці міські бої. Але шансів у росіян там дуже мало. Чому? Тому що логістику побудувати через Дніпро практично нереально, тому що під вогневим контролем десь Антонівський міст, Інгулецький міст, Новоковка, і постачати війська їм буде дуже-дуже-дуже складно. І одна з ознак, це навіть вже Таймс про це написав, Нью-Йорк Таймс про це написав, що зараз перевага артилерії України на цьому діянці, ну, це, в принципі, правда, вони не можуть постачати велику кількість боєприпасів, не можуть нічого протипоставити на цій ділянці нашої артилерії, нашим військам. А розкажіть, будь ласка, детальніше про артилерію, тому що от нинішню війну часто називають війною артилерії. Які переваги от зараз має Україна на фронті? Ми сходимося на зовсім іншому технологічному рівні. Ну, про Хаймарс всі знають, всі чули, це вже розпіарена така технологія. Ті боєприпаси, які наразі є у нас, вони дозволяють нам стріляти на відстань 84 кілометра з точністю приблизно 1 метр. Настільки точно зброя, що якщо стріляють двома ракетами, ну, скажімо, якусь будівлю, то перша ракета робить отвір, а друга ракета залітає в цей отвір. От настільки вона точна, ця зброя. Вона дозволяє робити, ну, такі фантастичні просто результати, що словами передати це важко. Є боєприпаси, які от Wall Street Journal засвітив, що вони у нас маються, це М30А1, це боєприпас дуже страшний, в ньому знаходиться 182 тисячі вольфрамових кульки, от опублікували росіяни, скажімо так, результати влучання такого боєприпаса. Він прошиває просто БТР, в якому 20 мм броні, і все, що в цьому БТР знаходиться. Ну, тобто, для ураження живої сили тих самих 300 тисяч, які нам підготували, ну, дуже підходить цей боєприпас. Якщо говорити про не таку смертельну, не таку дорогу зброю, то у нас є гаубиця М777 з боєприпасами, стандартними фугасами і далекобійними екскалібурами. Екскалібур – це звичайний постріл, ну, виглядає, це постріл, по суті, це ракета, якою вистрілюють з звичайної гаубиці, в повітрі в ньому вмикає реактивний двигун, і ця ракета летить на відстань 40 до 40 кілометрів і влучає знов-таки з точністю 1 метр. Чому це важливо? Тому що більшість російської артилерії, вона стріляє на відстань 30 кілометрів. Тобто у нас є перевага у дальності. Тобто наші артилерісти з дальності, з якої вони їх не можуть уразити, вони вражають ворожу артилерію,
склади з боєприпасами, склади з паливом, командні пункти, вузли зв'язку, інфраструктурні вузли і так далі, і тому подібне. Саме головне, щоб ті боєприпаси були передані в величезній кількості. Тільки Америка нам їх надала 3000 штук, ну це точно відомо. А інші союзники точно нам передала Канада, точно передавала, здається, Австралія, ну, Австралія боїться подивитися. 3000, так щоб зрозуміти, це кількість танків в російській армії менше, ніж 3000. Крім того, у нас є боєприпаси «Смарт», ну, це повний аналог «Екскалібура» тільки для німецьких гаубиць VH-2011 «Бонка-2». У нас є «Вулкано», ну, так само для німецьких гаубиць і так далі. Тобто ми знаходимося на іншому технологічному рівні. Ще у 80-х роках голова Генштабу СРСР, забув висловлювати ім'я з голови, він казав, що артилерія, яка стріляє високоточними далекобійними боєприпасами, вона приблизно в 15 разів більш ефективна, ніж артилерія, яка стріляє звичайним боєприпасом. Ну ось тому у нас і перевага на цих напрямках. А от якщо повернутися до стану на фронті, от в Бахмуті Росія поставляє тисячами просто боєприпасами, вони просто в суті привертають нашу територію в якийсь лунний пейзаж. Це все, що вони вміють робити. Тобто вони малюють квадрат там кілометр на кілометр, і цей квадрат там тисячу пострілів робить. А ми стріляємо на велику відстань і точно влучаємо, і точно знищуємо те, що нам треба знищити, скажімо так. Пане Павле, хотів у вас ще спитати от, власне, про свіжомобілізованих росіян, тому що нову партію пригнали на Херсонщину. Як повідомляє заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський, їх там от зараз чимало. І от начебто навіть там вони проводять якісь навчання, але при цьому тримають оцих от російських мобіків під охороною. Напевно, щоб вони, я так думаю, не розбіглися. А скільки от загалом мобілізованих відправили в Україну на тепер? Ну, дуже важко оцінки дати, я думаю, наразі до 100 тисяч. Чому так? Тому що в Росії дуже величезні проблеми з логістикою, їх же треба взути, їх треба одягнути, їм треба видати, ну, хоч якусь зброю. Ну, це мова йде не тільки про автомати, їм же ж це ж піхота, по суті, в величезних кількостях. Їм треба видати БТР, БМП, там спрацювати якісь екіпажі, хоч якесь мінімальне навчання провести і так далі. Тобто, ну, моя оцінка десь 80, може 100 тисяч. Але в реальності, коли вони кажуть, що мобілізація була 300 тисяч, думаю, що реальна цифра там набагато більше. Тобто, там мова йти, може, і про півмільйона. В реальності по-справжньому було мобілізовано. Але головний момент, що ці чоловіки, вони не зможуть надати якісь переваги вже серйозно. Мало мотивована, слабо навчена, погано озброєна, піхотинці, вузькопрофільні спеціалісти, танкісти, льотчики, артилерісти, ну, там, спецпризначенці і так далі. А таких людей у них в резерві не є. А вони їх витратили величезну кількість. Ну, мається на увазі, наша армія вищила величезну кількість вузьких спеціалістів. Ну і про це свідчить те, що той самий Вагнер шукають. Серед зеків вони шукають льотчиків, вони шукають танкістів. Ну, тобто, якщо там людина скоїла якийсь злочин, але сидить десь там в тюрмі, в'язниці, вони їх шукають, щоб хоч когось посадити за кермо цього танка там, або літака і відправити помирати в Україну. Пане Павле, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви, не дивлячись на поганий зв'язок, знайшли можливість з нами поговорити. Дякую вам дуже і гарного вам вечора. Це був Павло Нарожний, військовий експерт.